Майже 12 мільярдів гривень збитків. Ревізори перевірили «Укрзалізницю» та її філії і не дорахувались грошей. Крім того, виявили, що залізничники не сплатили понад 200 мільйонів гривень дивідендів державі. Кошти мали надійти до бюджету на потреби країни. Це була планова перевірка Держаудитслужби. Контролери переглянули фінансові документи за 2 роки. Про порушення вже знає Служба безпеки України. Тепер посадовці-залізничники можуть стати фігурантами кримінального провадження. Розслідування фінансових оборудок контролюватиме Генпрокуратура. Група парламентарів і собі хоче створити тимчасову слідчу комісію, щоб перевірити, куди поділись мільярди гривень. Узнавать в очередной раз о том, что в Укрзалізниці воруют, это говорит о том, что Укрзалізниця официально крайне прибыльная организация. Если бы там меньше воровали, то, наверное, прибыли были бы еще больше. И это говорит о проблемах в самой Укрзалізниці. Большие вопросы к министру инфраструктуры, к Иклию. Что было сделано за последние 8 месяцев? Мы увидим, что можно было сделать очень много, но сделано практически ничего не было.